Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Про фінансування виборчої кампанії говорили під час брифінгу у головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області. В Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Шевченка відбувся майстер-клас приготування мафінів. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Фінансування виборчої кампанії має здійснюватись виключно за рахунок державного бюджету або за рахунок фонду кандидата на пост президента України. Про це під час брифінгу у головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області повідомив радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко. Підкуп виборця, згідно Кримінального кодексу України, віднесено до тяжких злочинів, стаття 160 Кримінального кодексу України. Покарання за нього до 2 років в'язниці для тих, хто бере, і до 7 років для організаторів підкупу. Співучасниками злочину є також ті, хто незаконно фінансує виборчу компанію. Той, хто бере гроші, так само є суб'єктом цього злочину, як і той, хто дає гроші. Людина, яка отримує гроші під час виборчої кампанії, має серйозні перспективи отримати до 2 років обмеження волі. Ті люди, які організовують виборчі мережі з купівлі виборців, з оплати виборчої агітаційної роботи, ризикують отримати до 7 років ув'язнення. Це серйозно. Наша мета полягає в тому, щоб зараз здійснити превенцію, серйозну превенцію подібних злочинів і правопорушень. Ми дуже зацікавлені не в тому, щоб якомога більше людей отримали санкції чи отримали в своїй біографії те, що він судимий за кримінальною статтею. Ми зацікавлені, щоб абсолютна більшість наших людей, наших громадян, часто патріотичних, часто дуже з принциповою громадянською позицією, але які привчені були до виборчих кампаній, в межах яких платять гроші, щоб вони на сьогоднішній день усвідомили наступне. Під час виборчої кампанії фінансування можливо виключно з 2 джерел. Першим джерелом є державний бюджет України, через який фінансується обов'язкова реклама кандидатів на пост президента через центральні засоби масової інформації, через місцеві засоби, якась інформаційна продукція щодо кожного кандидата в президенти, і обов'язково фінансуються члени виборчих комісій. Все інше фінансується з виборчого фонду кандидата на пост президента України. Також Іван Варченко говорив про недопустимість штабних сценаріїв, коли політична партія на період проведення виборчої кампанії водночас найматиме на роботу тисячі громадян, навіть із оформленням трудових угод. У таких технологіях вбачатимуться очевидні ознаки підкупу виборців. Обліку тих звернень було внесено близько 1200 звернень в цілому по Україні. І відповідно 48 з них були кваліфіковані як ті, які мають ознаки кримінального правопорушення і по яким було розпочато, які були внесені ЄРДР і розпочато кримінальне провадження. З них 48, рівно половина, 24 тих, які стосуються підкупу виборців. З усіх 1200 повідомлень є повідомлення стосовно всієї десятки, скажімо так, соціологічних лідерів сьогоднішніх виборчих переговорів. Цілодобово у нас діє ситуаційний центр, який постійно моніторить оперативну обстановку в регіоні на предмет виявлення правопорушень, пов'язаних з проведенням передвиборчої агітації, провокаційних ситуацій тощо. Нами реєструються всі звернення громадян, а також ті факти, які ми самостійно виявляємо, моніторячи інтернет-ресурси та інші засоби ЗМІ. Також поліція Миколаївщини тісно співпрацює з громадською мережею «Опора». Вже маємо певний механізм обміну інформацією, системно проводимо зустрічі з представниками цієї організації і з обговоренням поточних питань. І для нас важливо забезпечити законне право людини на своє волевиявлення. Будь-яке фінансування з виборчого фонду може здійснюватися виключно, підкреслюю це слово, виключно в безготівковій формі. Будь-які оплати готівкою неможливі, незаконні, вони конкретно заборонені 64 статтею, частиною 6
Закону України про вибори президента. Будь-які процедури агітаційної роботи в форматі виборчої кампанії мають відбуватись виключно на волонтерських засадах. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Депутат Миколаївської міської ради Сергій Ісаков подав до суду два позови щодо відміни рішень міської ради, якими затверджено бюджет Миколаєва на 2019 рік. Про це депутат повідомив на своїй сторінці у Фейсбук та додав інформацію про розгляд своїх позовів у Миколаївському окружному адміністративному суді. Год в часті пункта 2.1 цього рішення, от сам пункт 2.1 цього рішення, я вважаю, що является незаконным. Поэтому я спорю, одним из исков оспорю именно этот момент. Оспорю пункт 2.1 решения сессии о бюджете 2019 года. Это первое. А вторым иском я оспорю решение исполнительного комитета Николаевского городского совета, который утвердил, ну, в соответствии вот этим пунктом, о котором я уже сказал, который утвердил перечень объектов по главным распорядителям бюджетных средств, по моему мнению, он не имел права это делать, у него нет таких полномочий. Вот что я сделал. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся майстер-клас приготування мафінів. Провела його Юлія Бурцева, учасниця проєкту «Майстер-шеф». Майстер-клас з приготування випічки відбувся у новій кухні школи номер 57. У такий спосіб керівництво закладу презентувало новий навчальний простір. Сьогодні в нас також відбувається відкриття кухні після довготривалого капітального ремонту. Ремонт у нас цей починався ще з квітня минулого року. Справа в тому, що ті кошти, які виділило нам управління, це досить великі кошти, 67 тисяч гривень, нам вистачило, щоб облаштувати стіни, все останнє – це за допомогою батьків. Підлога, стяжка, плитка, столи, саме такі, як на майстер-шефі ми замовили. Замовили також обладнання, техніку, і сьогодні це вже перше таке відкриття кухні. Їдальня була облаштована відповідно до навчального плану, тому що трудове навчання передбачає декілька модулів саме приготування їжі. І у нас готують їжу не тільки дівчата, але й хлопці. І батьки дуже задоволені, коли хлопці приходять додому і годують своїх матузів. Запросили на майстер-клас Юлію Бурцеву, учасницю проєкту «Майстер-шеф». Говорить, сьогодні із школярами готуватиме кекси. Вигравий, скажімо так. В ігровій, скажімо так, все буде проходити, тому що я думаю, аби було цікаво і весело дітям. Я там не буду, діти просто не люблять, коли їм говорять «ось вам потрібно». Це все буде цікаво, просто, весело, може навіть шуткуватимемо і з дітьми будемо. Ось так. Знаєте, діти це полюбляють, кожному солодка порція. В руку береш, куштуєш і ще цікаво кремом зверху. Я сподіваюся, дітям вдасться видавити. Ось мішки у нас такі. Дуже чудово організовано. Готувати мафіни навчались 8 дівчат. Перше, що ми робимо, це начинку. Я вас зараз навчу готувати карамельку. Ви не вмієте готувати карамельку? Умієте. Зараз навчитесь. Юлія Бурцева розподілила між дівчатами обов'язки. Хтось готує карамель, друга змішує тісто, третя займається інгредієнтами. 16-річна Альона Черевата готує начинку. Я слідкую за карамеллю та за вершками. Дуже подобається. Я бачила її у програмі «Мастер-шеф» і дуже захватююче. Я дуже хвилююся, щоб не пропустити той момент. І мені дуже подобається, дуже доступно. І я рада, що познайомилася з такою людиною. Взяла участь у майстер-класі і 15-річна Яна Запорожець. Я змішувала масло з яйцями, і я так зрозуміла, що це дуже важливий процес, тому треба постаратися. Готувати я полюбляю, але роблю це не часто, тому коли мені пропонували прийти на цей майстер-клас, я погодилася. Я дуже люблю солодощі, тому готувати мафіни – це просто як подарунок для мене. Після майстер-класу всі дівчата отримали сертифікати, що взяли участь у майстер-класі. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це був випуск новин. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині. Гарного вам вечора!